На подвір'ї Смілянського технологічного фахового коледжу Національного університету харчових технологій в останній день червня було надзвичайно святково і гамірно. У житті закладу настав хвилюючий урочистий момент. У актовій залі рідного коледжу відбувся випуск молодших спеціалістів. Свято розпочалось з урочистого привітання. Сьогодні чудовий день. Перед вами відкриваються, шановні випускники, широкі двері в життя. Шановні батьки, зверніть увагу, які сьогодні стали дорослі ваші діти. Ще вчора вони були абсолютно маленькими, ще вчора вони бігали з дипломними проектами і слізьми до мами і до тата. Допоможіть, не можу, врятуйте. А сьогодні це вже дорослі, абсолютно свідомі і відповідальні діти і люди вже. Шановні випускники, перед вами відкривається глобальний світ. Такої можливості, яку маєте ви, не мали ще 2 роки тому ваші колеги. Дивіться широкими очима на цей світ. Беріться за все те, за всі ті можливості, які він вам надає. Не бійтеся нічого. Позаду вже навчальне заняття, пройшов напружений та відповідальний період захисту дипломних проєктів. Завдяки творчій наполегливій праці всього педагогічного колективу, підтримці батьків, студенти навчання завершили. Загалом цьогоріч дипломи молодшого спеціаліста вручили 133 випускникам денної форми навчання. Дорогі мої випускники, ось і прийшов останній день. Ви стоїте на порозі життя. Життя такого великого і водночас складного. Віднині, від сьогодні, вам вирішувати всі проблеми життя. Абсолютно всі. Але ви вмієте це робити. Вас цьому вчили викладачі і ваші батьки. Впевнена, що ви використаєте всі знання. Гордістю коледжу є 9 найкращих випускників. Вони отримали дипломи з відзнакою та грамоти за відмінне навчання. Групи різних спеціальностей по черзі підіймались на сцену. Вже тепер колишнім студентам коледжу під бурхливі оплески залу вручили дипломи. Для їх батьків пролунали слова подяки за виховання таких дітей. Самі випускники запевняють, про роки, проведені у коледжі, будуть пам'ятати завжди. Роки, щасливі роки в коледжі були. Перші 2 місяці були важкими, був період адаптації. Потім вже втягнувся і все на краще. Викладачі ставились до нас, я не знаю, як до рідних. Ну, мені сподобалось. Я провів ці 4 роки, можна сказати, з навчання. Навчився? Чому навчився? Ну, все не сказати в 2 словах. А що ти тепер будеш за фахом, чи йдеш працювати, чи будеш далі вступати? Я буду далі продовжую навчатись в Національному університеті в Києві. Буду. Зараз я молодший спеціаліст, а буду вже... Буду дорослим спеціалістом. Магістр, бакалавр. Бакалавр, магістр. Хочу отримати вищу освіту. І продовжувати вже працювати по цій спеціальності, так як вона мені подобається. Ну, знань тут вистачило для того, щоб тепер вступати в вищий навчальний. Я був на екскурсії в Нухті, мені показалось, що вони все розказують те, що ми тут вивчили вже. Ну, так і є. Я вже не раз там був, просто на днях відкритих дверей. Все те, що вони розказували, я це вже знав. Тобто, для мене не буде складності там навчатись чи адаптуватись до того навчання, що там буде. Саме найкраще було це другий курс, перший курс, коли тільки-тільки ці нові знайомства, коли ти відчував, 59 класу прийшов таким малим, заходиш, і тут ти повністю самий, ну, оці години, коли ти там в їдальні йдеш, або ще щось. Після, коли вже почався карантин, такого вже це вже пропало, про це тільки вспоминаємо. А так то це було дуже круто. Це перший, другий курс, це саме круте. А вже потім ти йдеш вже учиться, практика, вже йдуть дипломні роботи, курсові роботи, вже йде така робота. Ну і як ти впорався з цією роботою? На 5. І яка твоя подальша доля тепер? Побачимо. Вступаєш чи йдеш працювати? Вступаю. Поступаю правильно. Випускник Даніїл посміхається. Пам'ятних моментів у коледжі було чимало. Шкодує, що карантин зіпсував трохи останні роки навчання. Проте професію все ж отримав. Ким я буду? Інженером. Ну, буду проєктувати там системи автоматизації, писати програми для управління там всякими комплексами. При в будь-яких абсолютно сферах не обов'язково там заводи, якісь підприємства, саме банальні умні дома там робити і просто якісь там автоматизовані комплекси в будь-яких сферах життя. І
принципі, все. Ти йдеш уже одразу працювати, чи ще будеш далі вступати? Ну, вступаю на заочку і йду працювати програмістом. Тобто в тебе вже є місце роботи? По суті, так. Да. Станіслав сьогодні отримав диплом з відзнакою. Також йому вручили нагороду «Зірка» коледжу. Тож, твердить, студентські роки у цьому закладі були для нього насиченими і цікавими. Я дуже радий, що я поступив іменно в цей заклад. В моєму місті встріти тут найкращих друзів. Надіюсь, будущих моїх роботників, з якими ми будемо працювати разом на одному підприємстві. Мені дуже ці роки запам'яталися нашою атмосферною, дружною групою, нашими преподавателями, які стали за ці роки для нас рідними, волейболом, яким я займався 4 роки. Цей коледж для мене запам'ятається, мабуть, на все життя. І бажаю всім школьникам, які вагаються, куди їм поступати, звісно, вибирати наш коледж Смілянський. Випускник – це не менш хвилююча мить для класних керівників груп, які отримують дипломи. Адже за ці роки на їх очах розгублені підлітки стали молодими людьми, що вже знають, чого прагнуть у дорослому житті. Батьки також стривожено урочисті. Можливо, не все одразу усвідомлюються. Та раз по раз всі ці спогади про випускний бал будуть зринати завдяки світлинам. Їх цього дня було чимало – в обіймах друзів, рідних та улюблених викладачів. Всі ці юнаки і дівчата будуть гідно нести звання випускника Смілянського технологічного фахового коледжу, прославляючи рідну «Альма-Матер» корисними справами.